Привіт, друже. Сьогодні я знову запрошую тебе до театру. На сцені мюзикл. Пропоную тобі познайомитися з новим жанром, який набув розвитку в театрі та кіно. Мюзикли полюбляють як дорослі, так і діти. В основі багатьох творів цього жанру відомі класичні твори художньої літератури та твори для дітей. Мюзикл іноді його ще називають музичною комедією. Це музично-сценічний твір, в якому переплітаються діалоги, пісні, музика, танці. При цьому сюжет, як правило, не складний. Мюзикл – постановочний жанр. Робота над кожним проєктом починається з написання п'єси. Постановку п'єси здійснює режисер, якому часто можуть допомагати балетмейстери та фахівці зі співу. Мюзикл – один з найкомерційніших жанрів театру. Це обумовлено його видовищністю, розмаїттям тем, необмеженістю у виборі виражальних засобів для акторів. Під час постановки мюзиклів часто використовуються масові сцени зі співом і танцями. Нерідко застосовуються різні спецефекти. Для мюзиклів також характерним є наскрізний драматургічний розвиток, використання вокально-хореографічних ансамблів, естрадна манера співу, розмови між музичними номерами, використання як оркестру, так і фонограми. Мюзикл виник у 1920-х роках у США. До найкращих зразків цього жанру належить «Оклахома» Роджерса, «Співаючи під дощем» Келлі, «Вестсайдська історія» Бернстайна, «Моя чарівна леді» Лоу, «Людина з Ла-Манчі» Лі, «Привид опери» Вебера та інші. Досягненням композитора Вебера став мюзикл «Привид опери», який містить у собі елементи детективу та трилеру. У 1985 році на лондонській сцені відбулася прем'єра французького мюзиклу «Знедолені» Шонберга за мотивами одноіменного роману Гюго. Упродовж останніх років з'явилися яскраві французькі мюзикли «Собор Паризької Богоматері» Кочанте, «Ромео Джульєта», «Віднесені вітром» Презгурвіка тощо. Перший український мюзикл «Фемінізм по-українськи» Коломійцева. У 2010 році з'явився перший український дитячий мюзикл «Бджілка» Тимужинського і Чепелюка. А у 2012 році «Кицин дім» за п'єсою Маршака композитор Бедусенко. Мюзикл походить від англійського «музичний спектакль», музично-сценічна вистава, в якій поєднуються різноманітні жанри і виражальні засоби естрадної та побутової музики, хореографічного, драматичного, оперного мистецтва. Розглянь схему, на якій зображено спільні риси складних театральних жанрів. Чи зможеш ти назвати їхні відмінні риси? Спільні риси опери, оперети та мюзиклу. Приналежність до театральних жанрів, наявність літературної основи, розподіл сценарію на акти, гра акторів, використання хореографії, хору, вокальні номери, сольні, ансамблеві, хорові, музичний супровід, оркестровий або фонограмний, оформлення сцени декораціями, акторські костюми. Собор Паризької Богоматері – відомий французько-канадський мюзикл, створений за мотивами одноіменного роману Гюго. Композитор Рікардо Кочанте, автор лібрето Люк Пламандон. Прем'єра мюзиклу відбулася у 1998 році в Парижі. Основою мюзиклу стала розповідь про кохання Горбаня, дзвонаря собору, до циганки Есмеральди. Події відбуваються в соборі Паризької Богоматері. Дві пісні з цього мюзиклу стали світовими хітами. Собор Паризької Богоматері – це собор у Парижі, Франція, присвячений Діві Марії, Матері Ісуса Христа, один із найпрекрасніших витворів готичного мистецтва. У соборі бачається подвійність стилістичних впливів. З одного боку присутні відгоміни романського стилю з властивою йому могутньою і щільною єдністю,
а також використовуються новаторські архітектурні досягнення готичного стилю, який додає будівлі легкості і створює враження простоти вертикальної конструкції. Мюзикл «Ромео і Джульєта» за мотивами твору Шекспіра написав французький композитор, сценарист і актор Жерар Пресгурвік. У 2001 році відбулася прем'єра мюзиклу на французькій сцені. Головні ролі виконували Ендрю Бівіс і Лорнет Вонт. Мюзикл було перекладено російською, англійською, німецькою, італійською, угорською, японською та іспанською мовами. Переглянь відео сучасних мюзиклів «Пресгурвік», мюзикл «Ромео і Джульєта». Мюзикл «Знедолені» композитора Клода Мішеля Шонберга і лібретиста Алена Бубліля дав друге народження одноіменному твору Віктора Гюго. Сценічна версія була представлена 17 вересня 1980 року в Парижі. Головні ролі виконували Моріс Бар'є, Жак Мерсьє, Рос Лоранс та Фабьен Гюйон. Хоча спектаклю вже понад 30 років, він і досі на сценах світових театрів. «Знедолених» також переклали багатьма мовами. За мотивами мюзиклу, у 2012 році було знято одноіменний британський драматичний фільм-мюзикл «Режисер Гупер», який за короткий період часу отримав кілька премій і номінацій. Мюзикл «Привид опери» Ендрю Ллойд Вебера, створений у 1986 році на основі одноіменного роману Леру. Сюжет мюзиклу розкриває історію кохання Крістін та Рауля, які перемагають злого привида опери, що стояв на перешкоді таланту та коханню. Глядачі розуміють, що справжні щирі почуття можуть здолати навіть злих привидів, зробити найжорстокіше серце м'яким і добрим. Переглянь відео сучасних мюзиклів. Пресгурвіка мюзикл «Ромео Джульєта», мюзикли «Знедолені» Шонберга та «Привид опери» Вебера.